Вітаю, друзі! Ви на каналі StyleTime. Не так давно я робив добірку дайверських годинників. І звичайно, що туди потрапив один із представників Seiko Prospex. Тоді я зауважив, що в асортименті дайверів Seiko можна легко загубитися, і пообіцяв детальніше розповісти про їхні корпуси. Отже, сьогодні ми поговоримо в основному про дайверів Seiko. А в кінці на найуважніших підписників чекатиме конкурс з цікавим подарунком. Колекцію Seiko Prospex можна умовно поділити на Sea, тобто дайверські, Land, які не мають дайверської сертифікації, та окремо хронографи SpeedTimer. Якщо ви відкриєте офіційний сайт Seiko, то побачите, крім зазначених, Marine Master та LX Line. По факту, це також дайверські годинники, які не віднесли до серії Sea лише за одної причини – ціна. Моделі LX Line коштують від $6000, мають механізми Spin Drive та титанові корпуса. Годинники Marine Master працюють на калібрах сімейства 8L, мають вже сталеві корпуса і більш приємний бюджет – в межах $3000. До категорії Sea відносять годинники з більш доступною ціновою політикою. Історія дайверів Seiko почалася в 1965 році, коли компанія випустила свій перший дайверський годинник. Модель мала водозахист 150 метрів та механічний калібр з автоматичним заводом. І вже через один рік годинник довів свою надійність в антарктичній експедиції. Зараз ця модель відома як 62 МАЗ. По суті, це абревіатура. 62 – це калібр механізму, а МАЗ можемо розшифрувати як Model Automatic Self-Dater. У 2017 році Seiko роблять перевидання цієї легенди і додають до колекції Prospex. З того часу лінійку постійно оновлюють та додають нові цікаві моделі. Іншу легендарну модель Seiko випустили дещо пізніше, у 1968 році. Мова йде про модель 6105. Годинник став більш відомим як Капітан Вілард завдяки герою фільму «Апокаліпсис сьогодні», дії якого розгорталися під час війни у В'єтнамі. Ця модель була популярна серед американських солдат того часу. Випускалася до 1977 року. У 2020 році Seiko відтворила цю модель, зробивши частиною колекції Prospex. Капітан Вілард значно вплинув на дизайн дайверських годинників Seiko. Зокрема, заводна головка, зміщена на 4 години, стала характерною рисою багатьох моделей бренду. А корпус у формі подушки ліг у основу наступної знакової моделі бренду – 6309, випущеної у 1976 році, яка більш відома як Turtle. Модель отримала свою назву за схожість корпусу з панциром черепахи. Ця лінійка випускалася до 1988 року, але в 2016-му була відроджена. І тепер асортимент Turtle пропонує моделі на будь-який смак. Важливо сказати, що Turtle – це саме морська черепаха, бо є ще Tortoise – сухопутна черепашка, на честь якої названо інший годинник. Логічно, що із серії Land. В принципі, моделі схожі за характеристиками. Одна з основних причин, чому Tortoise не отримала дайверської сертифікації – двоспрямований безель з компасом. Не можна не згадати ще одного представника серії Land – Alpinist. Першу модель було випущено в 1959 році спеціально для альпіністів. В 2006 році Seiko показують нову серію Alpinist, побудовану на базі механізму 6R із впізнаним корпусом. Однак до 2019 року ці моделі продавалися виключно на внутрішньому ринку Японії. Сьогодні Alpinist доступний в усьому світі. В 2021 році Seiko розширила асортимент моделями Laurel, що віддають шану оригінальному дизайну 1959 року. А в 2023 році колекція поповнилася моделями з функцією GMT. Повертаючись до дайверів, варто згадати Tuna або тунець. Вперше світ побачив цю модель в 1975 році. Seiko з референсом 6159-7010 був першим в світі дайверським годинником з титановим корпусом і вражаючим водозахистом 600 метрів. Цікаво, що дуже важко знайти подібність цього корпуса з рибою. Але спершу модель називали Tuna Can, тобто консервна банка з тунцем. Годинники Tuna мають велику різницю з розмірами. Наприклад, ось ця модель діаметром 52,4 мм, а кварцева 49,4. Але мені більш до вподоби ось ця Baby Tuna з діаметром 43,2 мм.
Окремо виділяють Seiko Arni. По суті, це також корпус тунця. Годинник випустили в 1982 році. Модель стала першим в світі дайверським годинником з вбудованим електронним табло і функціями хронографа і будильника. Неважко здогадатися, на честь кого з'явилася така назва корпуса. Арнольд Шварценеггер носив цей годинник у фільмах «Командос» та «Хижак». Крім того, актор надягав їх і в повсякденному житті. Серію було перевипущено в 2019 році. Моделі працюють на сонячній батарейці. Seiko із найбільш вираженим японським духом – це самурай. Вперше представлений в 2004 році. Дизайн моделі натхнений самурайським мечем. Рубані грані корпусу, стрілки у формі леза, а текстура на безелі та заводній головці нагадують рукоятку катани. На відміну від більшості дайверів Seiko, у самурая заводна головка розташована традиційно, як для інших брендів. На позначці 3 години. Нещодавне оновлення лінійки викликало змішані відгуки. Діаметр зменшився з 43,8 мм до 41,7 мм. Велика апертура з лупою стала маленьким віконечком між індексами 4 та 5 годин. Сапфірове скло замінили хардексом, а керамічний безель – алюмінієвим, хоча ціна трохи виросла. Ще одна агресивна модель – Monster із зубчатими стрілками та індексами, що нагадують щелепи акули. Її часто критикують за непропорційність корпуса і циферблата, але на то воно і монстр. Годинники Seiko Sumo вважаються більш преміальними завдяки механізму 6R35 із запасом ходу 70 годин проти 40 у 4R. Назва походить від масивного корпуса, схожого на форми сумоїста, і характерного індексу 12 годин, що нагадує традиційний пучок волосся на голові борця. Ми розглянули найбільш популярні серії в рамках колекції Prospex. Але це ще не все. Щороку Seiko додає нові моделі та перевидання класики. Наприклад, навігатор Timer, Seiko Solar та безліч сучасних реінтерпретацій. Нещодавно бренд представив новий восьмикутний корпус, що викликав дискусії через схожість з дизайном Tag Heuer. Покритикувати запрошую в коментарі. В захист Seiko скажу, що це щось нове із непоганими характеристиками, на відміну від того ж нового самурая. Зараз час для обіцяного конкурсу. До мене потрапила ось така незвичайна ремувка із цікавим зображенням. Уважно подивіться. Думаю, багато з вас одразу впізнає це зображення. Але головне питання – до чого тут Seiko? Перший, хто правильно відповість в коментарях, отримає ось такий приємний подарунок – футляр для годинника. На цьому в мене все. Дякую велике за перегляд і до нових зустрічей!